Друзі, ми щиро раді вітатися у вас в цьому чудовому, мальовничому селищі Молодіжне. Знаєте, коли ми з Долинської планували свої благодійні тури, в першу чергу мені прийшло в голову, що поїхали в Молодіжне. Чому саме до вас? Тому що ви дуже вічливі, ви дуже люблячі, ви дуже дружні, згуртовані люди. І ми завжди з великим задоволенням приїздимо до вас. І сьогодні ми також приїхали із величезною місією для нас усіх. Друзі, це потрібно нам абсолютно кожному, кожній. Кожен із вас, кожна третя сім'я торкнулася біди. Кожна третя сім'я відправила на захист держави свого чоловіка, свого тата, свого сина. І сьогодні з вами наша спільна задача – наблизити перемогу якомога швидше. Ви знаєте, що сьогодні хлопці ведуть самі важкі бої, самі тяжкі бої. Він, коли їхнє авто, яке ми недавно зібрали, не доїжджає до місця назначення. І ми просто не можемо сидіти, склавши руки, чекати перемоги. Вона просто так ніколи не прийде. Вона прийде лише тоді, коли ми докладемося. У кожного є свій фронт. У нас жінки, діти, бабусі, дідусі. У нас з вами свій фронт. Це згуртуватися, об'єднатися, підтримувати Збройні Сили України. І ми перше, що починаємо, так, я вже бачу дівчатка, люди підходять, ви бачите попереду благодійну скриньку, долучайтеся, кожна гривня важлива. Знаєте, неважливо, ви дасте 300, тисячу чи гривню. Ви віддаєте те, що можете, сьогодні можете. За що вам величезне людське дякуємо. А розпочинаємо ми сьогоднішній благодійний вечір із ваших місцевих жителів. І я з великим задоволенням запрошую на сцену перших співачок, які долучилися до нашої акції, Ірина Репела та Еліна. Запрошую, дівчата, вас. Насилля вкриє тиша, чим ми запрошуємо на сцену ваших новостворених хореографічний колектив на чолі із їх чудовим, молодим, із дуже
дуже чудовою чудовим прізвищем. Женя дивна чи чудна? Чудова. Тому зустрічайте. Та наступних дівчаток Анечка та Ада. Зустрічайте!
не сумниться. За нею Іванку я барвін у дитя. Продовжуємо вже долинськими нашими артистами. З великим задоволенням на сцену запрошую гурт «Кришталь». Зустрічайте!
Таки просимо долучатися до благодійності і хочу запросити на сцену надзвичайно сміливих, вільних, сильних, незалежних, незламних наших українських дітей, які сьогодні здобувають перемогу разом з усіма, разом з дорослими. Тому зустрічайте гурт, хореографічний гурт «Fly», керівник Вікторія Читаренко. Обережали, дали на слава Україні.
Красива, крута пісня «Береза не калина, слава Україні». Хочеться аплодувати, аплодувати. І давайте ще раз поаплодуємо нашим малесеньким хореографам, Зоням. І запрошую на сцену співачку, яку я сказала, коли я почула вперше, як вона співає, я не повірила, що таке буває в житті. Те, що вона робить тим голосом, мабуть, заздрить десь у Відні Х'юстон. Тому з великим задоволенням запрошую на сцену Каріну Сахар і хочу вас познайомити з нею, з цією неймовірною співачкою. Зустрічайте! Bye.
хочеться трішечки розказати про наших артистів. Взагалі у нас Зеленський в будинку культури приймає участь не усі люди, які працюють у культурі. Є машиніст залізничників, є які працюють в школі, взагалі вчитель, скажімо, там географії, біології. І дуже, але вони аматори, і за покликанням вони всі люди культури. І з великим задоволенням запрошую дівчину, яка за покликанням є самий справжній культпрацівник. Аліна Штока. Зустрічайте! Доброго вечора, молодіжне! Зараз хочу виконати для вас пісню, яка не залишить нікого тут байдужим, адже кожен із нас чекає. Чекає батька з війни в цей скрутний час і в страшний час. Чекає сина, чоловіка, доньку. Тому я бажаю кожному з вас дочекатися їх. Звичайно.
Але колись давно я приїжджала сюди, я думаю, що не всі мене пам'ятають, але тут колись жила моя бабуся. І я думаю, більшість з вас її знають, це Шевченко Люба. Але, на жаль, вона зараз на небі і бачить мене там. Тому в пам'ять про неї я хочу подарувати тут цю пісню. Підтримайте мене, будь ласка. На перевершений гурт спортивно-бальних танців «Бомонд», керівник Сергій Ісаєв. І поки вони йдуть, хочу розказати. Згадайте себе, згадайте хвилинку, коли якась гарна хвилинка відпочинку і завжди хочеться потанцювати. Наприклад, під пісню «Деспосіто», так? А ми не знаємо, як це робити. Зате вони знають і зараз вам це покажуть. А не під цю пісню. Зустрічайте гурт спортивно-бального танцю «Бомонд». Мало за та перемога мені все поцімало.
Дякую вам і запрошую на сцену дівчинку, яка саме перед тим, як ми до вас приїхали, говорить. А сідою я бігла пішки, вона широкої балки і все дитинство провела власне у вашому селищі. Тому Катя з великим задоволенням сьогодні до вас приїхала. Катерина Архіпкіна, зустрічайте. Донати та разом допомагаємо нашій Україні здобути перемогу. Знаєш, ти знову мене.
мене покохаєш, як тоді. Коли ми жили і не рахували дні, зараз нам всім точно не до жарту. І цвуки арти колохати, нас буде довго колихати. І дітеться, не час любити і співати. І спокійно дарує чаю зняти, та гори аркуші співати. І сім'я почути, і дилки зняти, той час, коли у них кивали п'яти. А ми продовжуємо стояти, і розквітали чорті мальми, півнаки дителом серед землі. Як тече вода, як палає вогонь і як танцює Ярослав Ісаєв та Катерина Осичук. Зустрічайте! Колись настане день, закінчиться війна. Раніше це були просто рядки з відомої пісні, а зараз ми як ніколи розуміємо і відчуваємо значимість кожного слова. Сьогодні мила день буде прекрасним. Танцюй зі мною, повільно,
цю зі мною. Говорю кожного дня, прокидаючись, я собі говорю: Ліна, все буде добре. Ти проснулася, ти прокинулася. Дітки біля тебе здорові, щасливі, красиві. В тебе все добре. В тебе сьогодні є план роботи, і у нас всіх сьогодні з вами є план роботи лише один. Тому кожного ранку прокидайтеся і говоріть, що все буде добре. Липи у липні. Тому давайте поспіваємо зі мною пісню про кохання. Oh,
Але так, як співає Наташа, не співає, мабуть, от ніхто. Така маленька дівчинка, і скільки в неї ніжності, скільки чарівності в її голосі. Просто милуюся. Тому з великим задоволенням запрошую Наталію Кова. Зустрічайте! Доброго вечора! Співати. Нам не виходить
Thank you.
Я придумав цей гук, щоб на місці на все діло. Рухались опицями, рухали тілом. Давай, ставай, підміри бетон, ноги порозминої. А я придумав гук, щоб вибивали виногами ритми. Дівчата хлопці вони мали так спритно, так помітно і ненаситно. Бо ми качаємо для вас. А на забаві танці, на танцях є знову танці. Танці оружені, танці коханці. Це веселі танці. Це веселі танці, танці подолі, знову танці, перепочили, знову танці. Це веселі танці, це веселі танці. Thank you.
Я тебе
Запрошую вас потанцювати так, ніби ми танцювали би в останній раз. Я так втомила, і в очах моїх сліз уже нема, а в душі маже рік одна зима, а я так люблю жити. Thank you.
дивлюсь на тебе і бачу, бачу, як роздягаєш мене блакитними очима. Дивлюсь на тебе, дивишся на мене і бачиш, бачиш, що роздягаєш мене блакитними очима. Що? Ну так що? Душевної, української, народної, так? Заспіваємо? Да, давай, да. Ою вишнево, там совенько ще там, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просила. Милий, ти ж мій, та я ж моя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питати, де була я, проснеться матінка моя. На благодійному концерті на підтримку Збройних сил України. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Путін! Це воно, це по-нашому! Друзі, ну давайте на завершення запрошую всіх своїх артистів. Заспіваємо пісню, яку співає сьогодні вся Україна. Наші красиві, наші холомики. Поїхали! На Білорусь напали 4 опозиції. Отака добре малята, Лукашенко сниться. А чому не спяти, тільки Путін знає. Бо лише 4 опозиції.
Сьогодні розділили з нами цей вечір. Дякуємо, що долучилися. Ми вірні своєму народу, своїй країні, і ми маємо горде названня і пишаємося цим. Ми, українці, вільні, сильні і незалежні. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей! До побачення!